Знову вітаю вас, дорогі мої глядачі. Мабуть, ви ще далеко не всі встигли передивитись ранкове відео, в якому я надавав власні, скажімо так, прогнози розвитку подій в стосунках між Росією та Україною у зв'язку з педалюванням Росією процесу проведення так званого референдуму на тимчасово окупованих територіях нашої держави. Не встигли ви передивитись це відео, як стались зміни, про які варто зараз знов-таки сказати декілька слів. Президент Росії Путін звернувся терміново до нації. Під час свого звернення Путін 10 хвилин розповідав казки та байки, залякуючи росіян і блоком НАТО, і колективним Заходом, і Україною, яка опинилась в пазурах хижого Заходу. І останні 3 хвилини фактично були присвячені тому, що президент Росії підписав указ про запровадження часткової мобілізації. Саме про це я і казав ранком, що з моєї точки зору буде запроваджена саме часткова мобілізація. Експерти вже зараз визначають кількість мобілізованих від 130 до 150 тисяч голів відповідно. Мова йде в першу чергу про так званих резервістів, тобто тих людей, які проходили службу в лавах Збройних сил Росії і мають який-небудь фах. Чи то водії танків, чи стрільці, чи мають досвід управління пусковими установками, там ГРАД, чи артилерісти, не має значення. Мене особисто, друзі, вражає цинізм російської влади і, вибачте, але от такий скотський стан російського суспільства. Уявіть собі, лише тільки вчора Державна дума Російської Федерації вносить зміни до Кримінального кодексу цієї держави. Згідно цих змін збільшуються терміни покарання за, наприклад, за те, що військовослужбовець самовільно залишить розташування військової частини. Це називається дезертирство і карається терміном до 10 років. Також внесені зміни по відношенню до тих військовослужбовців, які добровільно здаються в полон. Передбачається покарання таких людей у вигляді тримання під вартою до 20 років. Разом з тим, передбачається збільшення термінів покарання тих, хто буде ухилятись від призову в армію. І наступного дня президент цієї країни оголошує про мобілізацію. Друзі, я не маю жодного сумніву, що у декого з нас, з українців, такі новини викликають якісь панічні настрої. Я не буду зараз заспокоювати вас. Я просто хочу висказати одну єдину точку зору, з якою ви не зможете сперечатись. Сама по собі жива сила, тобто особовий склад в сучасних умовах ведення війни, він не відіграє дуже великої ролі. В першу чергу мова має йти про озброєння. Перш ніж набрати чергову ораву гарматного м'яса, це гарматне м'ясо треба оснастити якимось озброєнням. А от саме з цим вже у росіян починаються проблеми. За даними численних розвідспільнот, росіяни вже по всьому світу шукають артилерійські набої для негайного придбання для власної артилерії. Сам факт закупівлі іранських безпілотників свідчить про те, що росіяни технічно і технологічно дуже суттєво відстають від провідних виробників сучасних видів озброєння. Отже, оця просто толпа, яку мають на меті набрати російські керманичі, це ще абсолютно не армія. Це просто натовп. Більш того, давайте казати відверто, натовп здебільшого немотивований. І ми ще з вами будемо свідками того, як всередині самої Росії
почнуть виникати, можливо, очагові, але супротивні якісь акції, попереджувальні, можливо, навіть якісь демонстрації з приводу супротиву таким діям кремлівської влади. Адже всі сподівання Кремля на збільшення чисельності особового складу, який воює на території нашої держави за рахунок так званих добровольців, він познав поразки. З 15 тисяч, які Кремль планував набрати в 3-й армійський корпус, вдалося набрати таких бажаючих лише 10 тисяч. Підкреслюю, 10 тисяч з усієї Російської Федерації. Окремі опозиційні політики Росії та деякі політичні партії вже почали закликати громадян Російської Федерації до супротиву. Поживемо, побачимо, як це буде ефективно виглядати, адже таких репресій, які відбуваються на території Росії останні 7 місяців, ця країна ще не бачила. Разом з тим, ще вчора Google повідомив про різке зростання кількості відповідних запитів з території Росії. Запит перший – «Как покинуть Росію?» і запит другий – «Как откосить від армії?». У мене немає жодного сумніву, що сьогодні цих запитів буде в 1000 разів більше. А що ж відбувається в сусідній Білорусі? Самопроголошений президент Лукашенко ще вчора провів зустріч з секретарем Ради національної безпеки та оборони цієї країни. Під час цієї зустрічі Лукашенко доручив секретарю національної безпеки та оборони Білорусі готувати країну до введення режиму воєнного стану. Ще вчора Лукашенко заявив наступне, цитую: «Ситуація дуже серйозна, я б навіть сказав небезпечна, і нам у жодному разі не можна спрощуватись. Треба нам підняти за тривогу якусь військову частину за нормами воєнного часу? Отже, треба. Треба відмобілізувати її, щоб ми бачили, що живі люди, які приписані до цієї частини. Отже, треба її відмобілізувати. Треба територіальну оборону підняти. Отже, треба». У мене особисто складається стійке відчуття, що Лукашенко заздалегідь був поінформований про рішення Путіна. Між іншим, просто зараз, в ці хвилини, відбуваються так звані консультації між Путіном та Лукашенко. Я думаю, не треба бути великим експертом, аби не зрозуміти, що мова під час цих консультацій йде саме про спільні дії на підставі проголошення мобілізації в Російській Федерації. Що ж, друзі, треба робити нам, українцям? Нашим військовим треба продовжувати бити ворога. А що робити нам, цивільним? А нам потрібно концентрувати всі наші можливості задля підтримки Збройних сил нашої держави. Я не маю жодного сумніву в тому, що остаточна перемога буде за нами. За нами правда, з нами Бог. Щасти вам!